Про що говорять борди Дніпра? Зовнішня реклама туманного змісту заполонила місто з місяць тому. Заклики не здаватися та звернення до невідомої тьоті, аби вона повернула якимсь бійцям мед, спантеличують дніпровців і досі. Проникнути в суть пересічним городянам так і не вдалося. А от один із керівників обласного осередку «Батьківщини» сам назвав це чорним піаром проти Юлії Тимошенко. Буцімто пригадали історію, коли партія меду від волонтерів через тітку політика, голову обласного осередку партії Антоніну Уляхіну, так і не доїхала до Майдану. Правда, після повідомлень і фотографій у соцмережах і навіть після соцопитування у новинах 9 каналу партійці ніяких відповідей чи заяв для ЗМІ не надали. І хоча борди зроблені у кольоровій гамі відповідної партії, містяни натяків не зрозуміли. А от сама Юлія Тимошенко визнає брудну технологію саме проти неї і називає це тролінгом. Спроба створити скандал навколо меду набирає оберти. Так народну депутатку біля приміщення прес-центру чекали люди з плакатами. Щоправда, їх відібрали ще до її приїзду. Мед здавали ще на Майдані, раз пропало. Еще когда Майдан был. А потом это повторилось буквально в этом году. Мы знакомые привезли мед в штаб, и он опять не доехал по назначению. Такое вообще же как анекдот. Плакаты забрали насильно охрана, да. А потом добрыми глазами подошли, приглашают поговорить. Убирали Юлю в свое время, она на месте, получается, ее... Ну, тетя одна с обманывает. Это игрище политики между собой. Когда люди не могут найти ничего, а ви знаєте, що керівник нашої обласної партійної організації не займається ні бізнесом, ні розподілом земель, ні лобізмом якихось комунальних підприємств. От буває, ну нема за що людину взяти. Тоді збирається команда, які платять гроші і які займаються тролінгом. Це тролінг, звичайно. Мені шкода просто, що так діють. Я хочу розібратися, хто за цим стоїть. Це дуже цікаво.